Брати переді мною, і Віктор, і Влад, вони роздмухували в наших серцях бажання відвідувати домашню групу. Коли було запитання, чи всі відвідують домашню групу, або хто відвідує, не весь зал підняв, тому тут є ті люди, які ще не відвідують, не приєднані до служіння домашньої групи. І сподіваюся, Бог використовував ці дві перші проповіді, які ми чули, щоб роздмухати це бажання. Сподіваємося, що ви вже замотивовані. Те, про що я думав говорити сьогодні, це практична сторона домашньої групи. За всю історію нашої церкви я не пам'ятаю подібної проповіді, і тому я в першу чергу її сам потребую. Проповідь моя звернена буде до тих, хто відвідує, хто є частиною домашньої групи. Вона називається «Чотири поради учаснику малої групи». Зазвичай те, що я говорив, у нас є велика команда служителів груп, пізніше я вас з нею познайомлю, ми за них ще помолимось разом. І я зазвичай звертався до них, якесь було навчання для них. Але не було у нас навчання для нас, як для членів домашньої групи. Є певні принципи, уроки. Якщо хочете, знаєте, ці чотири поради – це ті поради, які вам би з радістю дав служитель групи, але він не зробить цього. Чому? Ми знаємо з вами, коли прочитаємо ці поради. Давайте першу. Ваше же слово хай буде так-так, ні-ні, каже Христос. Це слова з Нагорної проповіді. А що більше на це, то те від лукавого. І перша порада – приходь. Чому я сказав, що служитель домашньої групи не скаже вам ці поради? Із-за своєї скромності. Біблія говорить про те, що наші слова мають відповідати нашим вчинкам. І якщо, друзі, ми як учасники групи записалися, зареєструвалися, от в нас столики тут стоять, так і буде реєстрація, і ви поставили там свій телефонний номер, залишили свої ініціали, ви якби сказали так цій домашній групі. Відповідно до цього тексту Ісус вчить нас цілісності. Якщо ти сказав так, то приходь. Є невеличкий відсоток людей в нашій церкві, які записалися у списки, вони є в списку домашньої групи, в списку Вайбера чи в списку Телеграма, але фізично вони не завжди приходять. Вони як християни-підводники, знаєте, десь місяць під водою, десь немає, не видно, і потім перископ підіймається, і десь людина ця з'являється на домашній групі, але в списку вона присутня постійно. Якщо є поважні причини, звичайно, ми зрозуміємо. Але є просто, можливо, у когось бажання таке сильне, і це бажання не доходить до діла. Тому Писання говорить, що якщо ми записалися, друзі, ми маємо посвяту для того, щоб приходити. Подумайте з іншої сторони, що відчуває чи що переживає лідер домашньої групи, в якого, наприклад, в списку є там 10 людей, і з них приходить, наприклад, регулярно тільки 5. Кожен раз він думає, скільки людей сьогодні буде. Він готує там сім'я, якщо це так приймає, вона готує чай, щось якби дом готує, прибирає для того, щоб вас зустріти. І якщо вони не знають, що ви змінили свої плани і не приходите, це, ну, якби їх засмучує. Тому це перший принцип для мене, що він говорить. Якщо ти записався на групу, друже, брат, сестра, приходь, бери цю посвяту. Сказав так, Ісус каже, нехай буде так твоє, так, так. А якщо ти не можеш прийти, то ти повідом, просто скажи, мене сьогодні не буде. Всі в групі, якби дружні, да, і ми всі це зрозуміємо. Тому перший простий принцип – приходь. Другий принцип – принось. Знаєте, я коли думав на цій тезі, думаю, оце я реально буду стояти перед вами, буду говорити «принось». Можливо, це єдине, що запам'ятається з цієї короткої проповіді, але я дуже хотів би, щоб це запам'яталося. Чому? І що мається на увазі? Дивіться, апостол Павло, коли він мав служіння у Ефесі, у 20 розділі він говорить про мову до ефеських пресвітерів, людей, в яких він вкладав, інвестував своє життя. І він говорить там такий шматочок своєї промови про те, що він нічого від них не потребував. Він не жив споживацько, але він сам своїми руками працював і віддавав. Дивіться, він нагадує, що пам'ятати слова Господа Ісуса, бо він сам проказав блаженніше давати, ніж брати. Він цитує Ісуса Христа. Чому він цитує Ісуса Христа? Тому що християнство має в серцевині своїй один принцип – це жертва. Все побудовано в християнстві на жертві Ісуса Христа. Цей хрест, який ми тут бачимо, це не декор.
Це сутність, яку ми маємо собі постійно нагадувати. Те, що відбувається за вікнами цього будинку, світ, він не живе жертвою. Там культивуються споживацькі інтереси. Тобто машина світська, вона працює, щоб все я брав собі. І з таким споживацьким відношенням, якщо я приходжу в церкву, стаю християнином, приходжу на домашню групу, це те, що може руйнувати спільність. А що робить Ісус? Він розвертає цю машину споживацьку. Він сам показав приклад, він віддає. Він віддав своє життя. Він молиться за нас, написано, що він ходатай, да, за нас. Він заступник. Тобто оця жертва віддавати. І тому апостол Павло в цьому тексті зауважує, блаженніше, щасливіше, ми маємо нову ідентичність у Христі, віддавати. Тому принось, є в тебе шоколадка, йдеш на домашню групу, принось. Є яблучко, принось. Щось є до чаю, візьми, принеси. От, і коли всі приносять, тоді ми всі виграємо. Я пригадую одну зустріч студентів, знаєте, наш наставник, пастор Йотін, якось збирав студентів і запросив на цю зустріч. І от ми всі прийшли, і там був чай, до чаю, на столі, ми так спілкувалися, сиділи у колі. І один брат приніс на цю зустріч пакет з апельсинами чи мандаринами. І ось він просто пригостив. І наш наставник тоді зауважив, сказав, ти єдиний, хто на цю зустріч прийшов, не просто прийшов, ти щось приніс. І він каже, я хочу просто підбадьорити тебе, що це оце проявлення, це є справжнє християнство, це життя Ісуса, який щось віддає. І я подумав тоді, дивно, я навіть і не подумав, я йшов на ту зустріч, це нас запросили. Ну, це зустріч студентів, що я маю щось нести? У мене навіть думки не виникло, що я можу щось походу зайти в магазин, просто взяти і принести. Але от якраз в християнстві є те, коли у нас є це відношення. Ми можемо щось віддавати. Друга теза – приносить. Третя теза – приймай. Що мається на увазі? Не вельми то вчащай додому твого друга, а то переситиш його і станеш ненависним. Хтось подумав, приймай, ну нарешті, я буду приймати. Тут не про те, трошки прийняття. Приймай в себе вдома також людей. Чого я подумав про цю тезу? І чого служителі домашніх груп вам про це не скажуть? Їм незручно буде просто це сказати. Для того це скажу я з цього місця. Нещодавно, знаєте, я спілкувався з одним братом, він ділився, він з Західної України, тим, як він розпочав домашню групу в себе вдома. Каже, в нашій церкві не було домашніх груп. Ми з дружиною поговорили, що ми будемо приймати сім'ї. Каже, у нас невелика така квартира, але отак одна сім'я, друга, третя, четверта, п'ята прийшла з дітьми. І каже, так набилася повна хата вже людей, і ми один раз, другий раз, третій раз. Пройшло кілька зустрічей, не знаю, там до 10 зустрічей. І дружина йому вже каже, слухай, каже, я втомилася. Важко. Він каже, то людям не будемо говорити, ну зрозуміло, да? Ми будемо приймати їх далі. Ну, Бог благословить нас, давай, якби він підбадьорив її. І через кілька зустрічей хтось на цій домашній групі з чоловіків запропонував, каже, а чому ми тут постійно збираємось? Давайте до мене. В нього також був там будинок, були можливості. І каже, наступний раз група зібралася в них, потім ще хтось запропонував. І каже, ми могли видихнути. Ми, каже, підбадьорились. Потім знову у нас. І ми от тоді зрозуміли, як важливо, щоб ми могли розділити не тільки свої серця, а також свої домівки. Тому, звичайно, ця третя парада, вона стосується в тих, в кого є можливість. Ми не говоримо за тих людей, в кого маленька квартира, і там дійсно не поміститься членів, бо в наші групи, вибачте, на щастя, вони не завжди малі. Да? Тобто там реально є багато людей. Але в когось у вас, можливо, є така можливість, от я до тих звертаюся, чи будинку, чи квартири, зібрати один раз, принаймні, в себе домашню групу. Це буде дуже чудовий досвід. Як ми чули, брат Віктор говорив про це, що це є добра традиція багатьох домашніх груп нашої церкви – приймати в себе. Таким чином ви зможете послужити іншому. Послужити іншому. І четверта і остання порада. Примножуй. Що мається на увазі? Тому, браття, коли в Новому Заповіті є слово «браття», так зверталися до церкви, то сестри також це і до вас, так? Це до всіх нас. Браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Ми покликані чинити міцнішим своє покликання. Тобто є якась точка А, це початок слідування за Христом. Бог дає покликання, дає якісь дари певні. І є час, і цей час іде. І що ми маємо робити? Ми маємо зміцнювати це покликання, розвивати це покликання.
Тому є точка А. Ви почали, чи я почав ходити на домашню групу. Просто як відвідувач. Але про що говориться заповідь? Що ми маємо зростати в цьому. Якщо ми почали в точці А як відвідувач, то це означає, що ми можемо по ходу нашого зростання брати якусь більшу відповідальність. Ми вчули вже, брат Влад сказав, що є така квітка, яка 1500 років, вона має два цих листки і все. Це добре для цієї квітки, це її особливість, але це не добра ілюстрація для духовного росту. Ми маємо зростати. Тобто є точка А є десь точка Б, С, Д, і є от це діаграма зросту. Що може бути цією точкою Б в домашній групі? Коли ви можете підійти до служителя групи і сказати, слухай, а я от є іменинники в нас, давай я візьму на себе відповідальність, я буду ввести список, щоб ми не пропустили день народження, я буду іменинників там вітати. Так? Наприклад, можу книжку купувати в книжковому магазині, це буде подарунок. Це буде великою допомогою. І ви також починаєте зростати. Ви не просто відвідувач, ви щось робите, робите якийсь внесок. А де взяти гроші на придбати книжку? А можна касу разом, по 50 гривень скинутися, мати касу домашньої групи, але хтось має бути касир. І часто служителю групи незручно, що він там якусь справу з фінансами має. Це дуже добре, коли хтось з групи зголоситься і скаже, давайте я там на цих 6 місяців, я буду відповідати за це, щоб в нас для день народження були подарунки. І це також відповідальність. А хтось каже, слухайте, постійно посуд залишається, там тарілки, чашки, я буду посудомийку складати в кінці, там, чи в мойку, це вже там як, просто щоб було легше. І це також відповідальність, це також від точки А відвідувач до точки Б якось оце дарування, це покликання, воно може зростати. І Бог так часто перевіряє нас на простих речах. А хто вірний в малому, то далі Бог розвиває, ця людина входить далі глибше в своє покликання. Тому домашні групи для того, щоб ми могли розвиватися. Давайте нагадаємо ці 4 простих поради. Приходь, записався, приходь. І часто є спокуса порушити це. Бо я пам'ятаю, коли я був відвідувачем домашньої такої групи молодіжної, завжди перед групою якісь випробування, немає бажання. А потім ти йдеш і думаєш, оце да, зовсім все по-іншому. Який я радий, щасливий, що пішов. І підбадьорився, і поспілкувався. Тому завжди буде випробування. Тому перше, приходь. Друге, принось. Щось маєш по ходу. Мова не про те, що треба інвестувати якісь там кошти. Просто є щось вдома взяв, є можливість в магазин дати щось взяти до столу. Принось. Приймай. Подумайте, як можна якусь там кожну там, четверту, п'яту групу запросити чи до себе, чи в парк десь запросити. Таким чином, щоб да, змінити локацію і підбадьорити тим самим. І останнє, примножи. Група домашня – це там, де ростуть люди в Ірпінській біблійній церкві. Там, де розкриваються дари. У вас дар адміністратора, ви всіх організовуєте. Почніть з домашньої групи. Бог далі це розів'є. Ви хочете тему проводити, спробувати себе в тому, щоб викладати Слово Боже. Домашня група для братів і сестер якраз і є, щоб там можна було це спробувати. Примножуй те, що тобі дає Господь. І тепер остання практична частина. Як можна приєднатися? Там є столики, і там є анкети. Ви можете залишити своє прізвище, ім'я, номер телефону. І служителю групи після цих зібрань, ми віддамо йому анкету, вони вам передзвонять і розкажуть вже деталі, як можна зустрітися. Групи домашні в нас і для людей з міста. Ми вас дуже раді вітати в Ірпінській біблійній церкві. Ми запрошуємо вас приєднатися до домашніх груп. І вони також для членів церкви. І якщо ви член іншої церкви, в гості, у нас є таке правило, 1-2 рази ви можете також попасти на домашню групу. А чому не більше? Тому що у вас є своя церква, і там також, мабуть, є домашні групи. Тому таке спільне правило для усіх гостей. І є така ще там листочок такий, запис у групу, якщо щось пішло не так. Для чого цей листочок? Їх там кілька є на столах, ви можете побачити. Якщо ви не знаєте, яку групу обрати, запишіть туди прізвище, ім'я, ваш вік, телефон, і ми зв'яжемося з вами і допоможемо вам знайти дуже добру домашню групу. У мене все. Я би хотів зараз, друзі, щоб ми помолилися за тих людей, братів і сестер з нашої церкви, хто відкрив не тільки серця, а багато з них відкрили свої домівки, щоб у військовий складний час приймати в себе вдома людей. Я попросив би зараз піднятися усіх служителів груп та помічників. Якщо ви є тут, давайте ми подивимося на вас, давайте ми їх привітаємо, друзі. Дякую. І на балконі також брати, сестри, хто веде групи. Да, давайте подивимося. Да. Давайте ми піднімемося і помолимось за цих людей, щоб Бог благословив їх, і за всіх нас помолимось.
Господи Боже наш, дякуємо Тобі за таке нагадування, що блаженніше давати, ніж приймати. Це дійсно так. Ти, Христос, віддав своє життя і надбав собі церкву, Господи. І Ти вчиш нас чинити таким самим чином, Господи. Ми дякуємо Тобі за братів, сестер нашої Ірпінської біблійної церкви, які вирішили служити іншим людям. Дякуємо Тобі за таку велику команду, що більше 40 домашніх груп ми маємо сьогодні у цей непростий час. І ми просимо Твого благословіння батьківського, Господи, на кожного брата і сестру, на кожну сім'ю, на кожну молоду людину, на тих, хто займається з підлітками. Господи, благослови кожного служителя. Ти довірив їм саме дорогоцінне, що в Тебе є, це люди. Тому ми просимо, щоб Ти дав їм наснаги, щоб Ти благословив кожного, підтримав, Господи, духовно, підтримав фізично, підтримав матеріально, Господи, щоб вони могли служити і серцями своїми, і домівками своїми. Дякуємо Тобі за них і просимо також, щоб ми, Господи, коли будемо відвідувати групу, дай нам бути відкритими до потреб один одного, дай нам приходити, служити, приймати, Господи, і зростати. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.